І далі поговоримо про справу вбитої активістки Катерини Гандзюк. Фігурант справи Ігор Павловський, який є одним із організаторів вбивства, не з'явився на допит до слідчого судді Шевченківського райсуду Києва. Відмов прийти у ролі свідка у справі Владислава Мангера. Про це повідомили у Фейсбук на сторінці «Хто замовив Катю Гандзюк». Крім того, не прийшли ані Павловський, ані його захисники, прокурори та навіть суддя. Утім, на засідання прийшла сторона захисту друзів вбитої Каті. Наступний допит перенесли на 13 вересня.